Господь Бог ніколи в своїй доброті і милосерді насилає на людину якихось тяжких випробувань. Навпаки, Господь Бог в своєму милосерді, Він довго чекає, не раз дуже довго чекає наше навернення, покаяння. І то та драма в Едемі. Що Бог чекав від людини? Від людини, яка поповнила первородний гріх. Бог чекав розкаяного серця. Бог сказав, Бог чекав, щоб людина в нинішньому розумінні вдарила себе моцно в груди і сказала: Господи, вибач, прости. Але Бог не дочекався від людини цього. Адам каже, то Єва. Єва каже, це не я, це вуж. Шукаємо крайнього. Тільки не я. Це основна із вад людства. Коли нам тяжко признатися, визнати, навіть самим перед собою, свою гординю, свій гріх, брехливість, занедбання, упущення, лінивство, крадіжки і так далі. Ми будемо старатися або оправдати свій гріх. Ну, така ситуація, не мав що їсти, а я хотів, щоб і так далі взяти. І ми будемо шукати оправдання і навіть оправдовувати гріх і тих людей, які його чинять. І так само Мати Божа, являючись Фатімі, вона являється як люб'яча мама. Чому? Бо їй шкода дітей. Так, як тобі шкода твого сина, який п'є, який грає в гральні автомати, який колиться, який ленивий, який покинув сім'ю, тобі шкода. Ти переживаєш за нього. Але ми не можемо порівняти нашого людського співчуття, нашого людського милосердя порівняно до тої великої любові, до того великого милосердя, яке є в Матері Божої, до людського роду. І то вона являється там, у Фатімі. І вона каже людям, що мають робити, як себе мають повести, як мають жити. Вона дає нам такі корисні поради, духовні поради для оздоровлення нашої душі, для нашого тілесного і духовного здоров'я. Вона, як мама, бажає щастя своїм дітям. І вона показує пекло. І так, як кажуть діти, як дощ і сніг падає. Діти бачать ту візію пекла, що так масу люди йдуть в те місце проклятих. І Марія каже, їм можна було допомогти. Їх можна було врятувати. Але ніхто того не хотів робити. Ніхто. І тому, дорогі браття і сестри, це післання Фатіми. Та в короткій формі. Післання Фатіми – це є наше внутрішнє навернення. Це є наше внутрішнє покаяння. Це є усвідомлення нашої гріховності. Це є також перепрошення Господа Бога і Марії за наші гріхи, занедбання і упущення. Це є наша молитва. Це є так важливо в тих часах, в яких ми з вами живемо. Але бачимо, що навіть духовні особи, навіть якщо ми називаємо папу Пія XII, який
не був добрим папою, тобто, можна так висловився, бо не можна сказати, що є злий папа і так далі, чи якогось цьому. Ну, але маю на увазі папа, який був набожний до Матері Божої, але все-таки те посланництво по святі Росії не виконав. Но набоялися. Якось так сталося, що Мати Божа мусила чекати 105 років. 105 років. І кажуть, що багато кажуть, що і якщо б була та посвята, можливо, і людство би оминуло Друга світова війна. Сила молитва. І кажучи по правді, я є страшно, як то молимося, я молюся сам за себе, в тому числі першу чергу. Але я є розчарований. Я є страшно пробитий нашим народом, що церква пустіє. Мене якось Яшаника то страшно бентежить. Мене якось Яшаника то страшно пригноблює. Чого ти чекаєш, мамо? Чого ти чекаєш, бабцю? Ти дивишся на сина чи на онука, який має 17 років, а його ще до армії не візьмуть. А ти знаєш, скільки та війна буде тривати? А ми знаємо, скільки та війна має бути? Матері, батьки, бабусі, вервіться руки і вперед щодня до церкви. Щодня до церкви. Де ви є? Що ви робите, народи? Це є страшно. Це є страшно, що ми втрачаємо віру. Ми не молимося навіть такі страшні трагедії, коли ми бачимо, скільки плачуть людей пропалих, безвісті і так далі, воїнів Азов. І це не зворушить наше серце? Я не розумію. Я не можу зрозуміти народу. Навіть тих людей, які є в неділю, і тих, які там швендяються по білих будинках, і так далі, і все, і без потреби, щоб вони би мали, мають синів, мають зятів, і щоб мали бути в церкві і молитися. Отого я, направду, зрозуміти не можу. Не можу як людина, і не можу як священник. Що сьогодні, як ніколи, Україна в війні. Люди страждають. Люди розказують, скільки страшних історій. Стільки пережиттів людських страждань, болів, сліз. Стільки того каліцтва. І щоб це нас не зворушило, отого я, направду, зрозуміти не можу. Не можу того зрозуміти. Брак віри, легковажність, байдужість, все одно, моя хата з краю, а що дасть молитва, тільки щоб зброя була? Ну, це не є правильно. Але розумію частково, що це є виховання. Виховання. От розкажу нинішній приклад. Ми з отцем Кирилом їздили в Речичани, бо там наша одна родина. Молодець, скажу, той Андрій. Молодець. Но за свої кошти поставив каплицю, і досить гарну каплицю, і фігуру Матері Божої. Так, досить гарна капличка. Це. Ну і ми їздили сьогодні троє, нас троє були священиків, там ще відправили молебень до Матері Божої. А каплиця досить така гарна, і в клас, там вкладені кошти, і то на малі кошти. І їдемо назад. Іде пані в Галичанах. Галичане село таке. Я навіть не знав, бо не знаю того району так Городоцького. Але село зветься Галичана. Іде з таким гарним букетом, і в мене перша думка – ну, де йде? Напевно, на день народження йде якийсь, ну, не знаю. Отець Кирило каже, треба підібрати, ні, вона махала, здається, стримувала. Каже, треба взяти. А оця є на
автомобілі, така образок Матері Божої Фатімської. І та пані сідає в авто і каже: «О, який у вас гарний образок на автомобілі Матері Божої Фатімської». І привіталася: «Слава Ісусу Христу!» Ну, слава навіки, відповіла: «О, ви духовні особи!» Так, ну, відразу я питаю, чи є в селі церква. Так, є греко-католицька. Так, греко-католицька, але я римокатоличка. А кажу: «Де їдете?» «Та сьогодні Фатімської Матері Божої, везу Матері Божої квіти, і має бути служба Божа там в костелі, в городку, і має бути вервиця за Україну». Людина іде 10, не можу так сказати, питав отця Курила, скільки то. Вона каже: «Маршрутки не ходять», але каже: «Йдуть або пішки, або зупиню». І це його. Людина 10 кілометрів іде, плюс-мінус, може 8, може 15, я не знаю, але іде, несе Матері Божої квіти, бо будуть на службу Божу і молитва за Україну, вервиться до Матері Божої Фатімської. Кажу: «Чи ви звідси?» Вона каже: «Ні». Каже: «Я у Львові була, у Львові жила, ходила до катедри, ми так перекинулися про спокійних священників, отця Рафала, отця Людвіка». І каже: «Та, пам'ятаю ці маївки, бо я завжди ходила, любила маївки, як цього, як літання співала до Матері Божої, висловлення тих тайн було, так поговорила». Плюс-мінус мого віку. Людина хоче. Людина любить. Особа навчена. І вона розуміє, що таке молитва. Вона не дивиться, буде маршрутка, не буде. Вона йде пішки, тих 10 кілометрів. Візьмуть її, не візьмуть. Але вона йде. Бо вона любить, вона розуміє, вона вірить. Вона знає, що таке є, передати віру, навчити віру, що означає брати дітей на молитву, на молебінь, на маївку до церкви, вчити і передавати віру. Для такої людини, яка вірить, для неї нема жодних перепон. Відстань, спека, холод, вітер, буревій, війна, вона йде. Бо вона любить, вона вірить, вона довіряє Господу Богу. І на закінчення, дорогі браття і сестри, хочу рівно, що так, як ми просили в тих молитвах, акт віри, надії і любові. Щоб ми в тих часах не втратили ні віри, ні любові, ні довіри. Щоб Мати Божа допомогла нам, допомогла в тих часах збиратися біля її престола. Пережити ті страшні часи, довіряти Господу Богу і надіятися не тільки на мир, але надіятися і просити Господа Бога і Марії перемоги для нашого війська. Якщо б кожен із нас то, що просила Мати Божа фатімських дітей, якби кожен українець, само собою, перегинаю палиці, так, але не знаю, якби третя частина України, чи якийсь там відсоток українців взяли вервицю в руки і з вірою просили, ми би приспішили той день перемоги. Але, як говорив на початку війни, наша молитва – це є другий фронт. Другий духовний фронт, який також може міняти плани і наші, і нашого ворога. І якщо за нами буде більше молитви, більше жертви, більше посту, більше довіри, то і певно той день перемоги ми приспішимо. Але як нам буде все одно, як ми будемо байдужі, не будемо заохочувати дітей,
молодого покоління і старше, якщо ми до того не возьмемося серйозно, то і певно будуть такі плоди. Каже прислів'я, що сієте, то будете жати. Амінь.